Почнімо саме з цієї теми розмову з нашими гостями. Альона Шкрум, народний депутат від «Батьківщини», і Тарас Загородній, політичний експерт, сьогодні завітали до мене в студію. Дякую вам, що знайшли час. Альона, що кажуть у стінах самого парламенту? Який там дух ходить? Розпуску парламенту чи навпаки, що ви доживете до осені? Ну, в стінах парламенту поганий дух ходить, в принципі. Я так розумію, що цей склад парламенту і ця неіснуюча коаліція, БПП «Народний фронт» буде робити все, щоб вибори не відбулися зараз, не призначати при цьому жодних конституційних призначень від президента, не звільняти жодну людину, яка була призначена колишнім уже екс-президентом Порошенко, і до кінця, от знаєте, так схватитися за стільці, триматися. Альона, ну це ви говорите про сподівання, це зрозуміло, що більбільшість не хоче, тому що знають, що їх викинуть. Ну і «Народний фронт» подав вже це подання, насправді. Шушукаються про що? Ну, на моє відчуття, у мене немає сьогодні довіри до Конституційного суду, і я думаю, що шукають голоси і, можливо, знайдуть на те, щоб визнати неконституційним указ. Шукають методи впливу на суддів Конституційного суду. Шукають методи впливу, на моє таке суб'єктивне відчуття. Тарасе, а що ви скажете поза стінами парламенту? Ви добре обізнаний у нас експерт, знаєте багато більше, ніж навіть іноді говорите. Про що говорять? Буде розпуск чи не буде? Ну, за моєю оцінкою, 60-40, що буде скасований указ, ну, тобто відсотків, тому що, в принципі, права опозиція того ж «Народного фронту», який подав, вже говорить до Конституційного суду список з коаліціантів, причому посилаючись на рішення того самого Конституційного суду від 2010 року, що допускається індивідуальне членство в коаліції окремих депутатів. І таким чином вони доводять, що коаліція існувала. Тобто у них конкретно є підписи. Я взагалі дивився той позов. Він достатньо грамотно складений, я хочу сказати. Тому не виключено, що він буде взяти до уваги, тому що, в принципі, сам Конституційний суд це в 2010 році визнавав. Тарасе, раніше, він не визнавав цього. А як ви вважаєте, рішення Конституційного суду, воно буде більше базуватися на нормах права? Чи все ж таки на лояльності до певних груп впливу окремих суддів Конституційного суду? Ну, знаєте, у нас багато чого все ж таки політика правових рішень. Я думаю, що це буде політика правове рішення з багатьох причин. Я не виключаю, що самому Зеленському цікаво було провести вибори восени. Чому? Тому що влітку все ж таки буде нижча явка, а молодь точно не буде сидіти, яка десь 20% електорату, вона не буде сидіти в країні. Вона буде десь відпочивати і так далі. А так він, в принципі, нічого не втрачає. Він буде вже продовжувати розказувати. Втрачає він у разі виборів восени одне – співпрацю з нинішнім парламентом. Тобто співпраці, мені здається, як немає зараз, так і не буде і до осені. Ну от зараз не можуть навіть звільнити міністрів за квотою президента. Такої співпраці не буде і до осені, як ви вважаєте? Знову ж таки, на моє відчуття, так. Тому що депутати, ви правильно абсолютно сказали, відмовилися звільняти навіть тих абсолютно неефективних міністрів, голову СБУ, міністра оборони, хоча це конституційні обов'язки президента і повноваження президента подати нових людей так на ці посади. Так буде і далі, оця дуля в кишені Зеленському, що вона буде до мені осені? Мені здається, що да. От коаліція неіснуюча вже зараз зайняла абсолютно деструктивну позицію. Вони намагаються зберігти стару систему, законсервувати цю стару систему, якомога далі, залишити Гройсмана, залишити своїх міністрів і триматися якомога далі. У мене таке відчуття. А це може спрацювати проти Зеленського, якщо вибори відбудуться восени? Багато хто з експертів говорить, що до осені його рейтинг, його партії «Слуга народу» може підтанути. Я не вірю. Ну, може, корекція може бути десь на 5%, але це не критично для нього буде. Якщо у нього зараз за останніми рейтингами приблизно 48%, то 5% до 40, умовно кажучи, це буде для нього не критично. Але він може все рівно зайняти позицію, що старі обличчя, стара система опирається. Це, в принципі, його електорату подобається. Я вважаю, що у Зеленського точно є ще півроку його рейтингу, який буде достатньо стійкий, тому що всі очікують, ну ось давай. І, в принципі, народу подобається, як він себе поводить, і в даному випадку все рівно м'яч на його боці буде. Але подивимось, що буде. Ну, подивимось, добре, давайте закінчимо з передбаченнями на події наступного тижня. Давайте про події цього тижня. Закон про тимчасові слідчі комісії. Альона, чи погоджуєтесь ви з тими, ухвалений цього тижня, чи погоджуєтесь ви з тими політиками, експертами, які говорять, що зараз от почнеться нова політична просто ера в Україні, коли парламент зможе проводити ефективні і, головно, дієві розслідування? Ви знаєте, я думаю, що цей закон – це єдиний позитив останніх часів роботи Верховної Ради, можливо, навіть останнього року, такий глобальний закон, який дійсно змінить або може змінити правила гри. Чому? Тому що депутати із коаліції в тому числі так злякалися президентства Зеленського і його посилення, що ну навіть прийняли той закон, який не могли прийняти 27 років, який дає можливість запустити і імпічмент президента, а неважливо, це президент Зеленський чи
колишній президент Порошенко чи майбутні президенти, це має бути в країні, якщо ми демократична країна, така процедура має бути. І процедуру спеціальних слідчих комісій, які дають можливості розслідувати злочини, викликати свідків. Раніше ми не могли цього робити, я про це дуже багато в цій студії казала. Викликати на допит людей, проводити навіть спеціальних прокурорів, як це робиться в США і всіх країнах світу. Тому це, звичайно, корисно. Плюс «Батьківщина» запропонувала цей законопроект 4 роки назад. На сьогодні майже всі наші правки були прийняті. У мене є сподівання на цей закон. І я повторюся, це один з небагатьох законів, який дійсно нам дав вікно можливостей. На жаль, всі інші економічні питання, яких очікують люди, врегулювання там тарифних питань, пенсій, зарплат, от нічого не відбулося. Чекаючи від вас іншого вікна можливостей, це зміни закону виборчого кодексу. Що з ним? Буде 226 голосів, як вважаєте? На моє відчуття, ні. Тому що в найближчий час ні. В найближчий час ні. Рада на сьогодні знаходиться, знаєте, під седативними препаратами. Скажімо так, от вчора внесли виборчий кодекс, 4000 з чимось поправок, і кожна поправка буде розглядатися. Тобто це спеціально тормозити роботу, щоб не призначати нових людей від президента, щоб не звільняти старих, щоб консервувати систему. І до Зрозуміло. Липня роботи не буде. Давайте перервемось буквально на одну хвильку. У нас остання новина. От щойно мені повідомили, що Володимир Зеленський сьогодні підсумував оці останні тижні роботи Верховної Ради чинного скликання. Бачите, як влучно з'явилася новина у нашій редакції, прямо до нашої розмови. Президент сказав, що депутати тільки підтвердили рішення про розпуск парламенту було справедливим. Ну, давайте послухаємо, потім прокоментуємо коротко. Прошу. Після розпуску парламенту в мене були думки. Раптом я помилився. Може, я даремно їх розпустив. Може, депутати готові працювати, приймати важливі рішення. Що зробили депутати за ці дні? Залишили мажоритарку. Залишили недоторканність. Залишили старих міністрів. Залишили старих силовиків на посадах. Залишили можливість не відповідати за незаконне збагачення. Як багато вони залишили наступним поколінням, своїм дітям і онукам. Дякую. Дякую, що своєю плідною працею доводити усій країні рішення про розпуск Ради було правильним. Дякую, що перед парламентськими виборами не вводите народ в оману, не намагаєтесь сподобатись виборцям, а залишаєтесь собою. Продовжуєте прогулювати і кнопкодавити. Доводите усі ті гарячі слова, які вам адресують громадяни. Вони всі заслужені. Рівень вашої підтримки був 4%. Але дякую, що не зупиняєтесь і продовжуєте пробивати дно. Люди все бачать і все розуміють. 21 липня вони все це оцінять. Пане Тарасе, ну от ми побачили відеозвернення президента Зеленського. Вам не здається, що в принципі вся ця ситуація грає йому на руку «Слузі народу»? Після такої деструктивної поведінки парламенту, в принципі, після подібних звернень, враховуючи рівень підтримки зараз президента Зеленського в народі, ну, мені здається, що нічого він електорально не втратить, навіть і до зими, якщо вибори будуть взимку. Ну, ні, я ж не говорю, що він сильно втратить, але тут, знаєте, тут теж хитрувата позиція, тому що, наприклад, закон про незаконне збагачення, який подавався від президента, ну, він порушував всі норми цивільного права, які тільки можливо, які де-факто дозволяв проводити конфіскацію майна без рішення суду, тобто за рішенням НАБУ. Тобто ніхто за це голосувати однозначно не буде, ну хоча б будь-який притомний юрист. Так, да? Тому що це де-факто, знаєте, можна будь-яке майно забирати тільки за підозру. Ну, тут я можу лише додати, що цей законопроект, в тому числі, готували наші закордонні партнери. І законопроект був... Це хто? Хто сказав? Хто? Почекайте. Те, що говорить, що де закордонні партнери, це не означає, що в дійсності там відбувалося. Це говорив пан Рябошапка, заступник голови адміністрації президента. Жодній країні. Це оціночне судження, в принципі, воно диспутивне, скажімо так. Скажімо так, пані Альоно, претензії до парламенту, це що? Це вже передвиборча гра чи... Це і передвиборча гра, і дещо виправдані претензії, тому що дійсно більшість цього парламенту на сьогодні займає деструктивну позицію, не звільняє тих міністрів, які були призначені колишнім президентом, і втратили довіру і нашу, і народу, і суспільства. Але, знаєте, парламент – це не міфічна єдина істота, це не один організм. В парламенті є 420 з чимось конкретних людей, різні політичні сили. Ну, я, наприклад, пишаюся, що всі мажоритарщики фракції «Батьківщина», до якої я належу, проголосували за скасування мажоритарки. А це не просто мажоритарщикам зробити, погодьтеся. І я
пишаюся, що партія «Батьківщина» системно 4 роки вимагала звільнення там того ж пана Клімкіна або голови СБУ і проголосувала за звільнення голови СБУ, пана Клімкіна, міністра оборони та інших посадовців. І ми будемо робити те, що ми робили, і залишатися принциповими. Тут нічого не змінилося ні до президентських виборів, ні після. Але, на жаль, ми у великій меншості. Більшість дійсно тримається за стільчик, і це виглядає ганебно. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Альона Шкрум та Тарас Загородній були гостями моєї програми. До наступних зустрічей.